коли дрон знімається небо, це більше, ніж просто про технології. Це символ нових можливостей, які відкриваються перед тобою навіть після найважчих моментів у твоєму житті. Народився я та виріс у невеличкому місті на Вінниччині. Пішов у школу в цьому самому місті, пішов після проголошення нашої незалежності. Таке у нас було виховання ще з самого початку, що у нас в школі починався день з гімну України. Це настільки мені запало в серце, що той гімн України наш лунає непростими словами в моєму серці, в моїй душі до сьогоднішнього дня. Після закінчення школи я навчався в Харкові в Академії залізничного транспорту, отримав фах інженера зі спеціальністю, працював за фахом деякий час. Потім я поїхав працювати за кордон водієм, волонтерником, де застали мене повномасштабне вторгнення. Після того на наступний день пішов я добровольцем в Збройні Сили України. Я знав, що треба йти. Ну, тут такого не було. Знаєте, потрібно, не потрібно. Взагалі таких думок не було. Просто були думки, щоб сім'я була в безпеці, це мене більше турбувало. Так, питання йти чи йти мене взагалі не було, такого не виникало. З самого початку мобілізації я потрапив до роти охорони міста, а потім через півтора місяці перевели мене у бойовий підрозділ «Ангели Вінниччини». Так, і ось мінометний обстріл. З лівою рукою реабілітація в мене була довгою. Декілька десятих операцій було переведено. Рука була частично відновлена. Праву руку одразу ампутували. На протязі 12 годин ампутували праву руку після поранення. Я б хотів щось робити, щось корисне для себе і для сім'ї, щоб якось себе реалізувати після поранення. Після такого обстрілу таке в мене було відчуття, що Бог для чого ще зберіг. І так я зацікавився дронами. Потрапив на курс «Прометеус» від Марії Берлінській. Там я пройшов інженерний курс. Потім я почав вивчати на просторах інтернету будову, що для чого, які комплектуючі, які деталі, які управління, відео, зв'язок, як передається, всі ці нюанси. Все, вроді Ілюша заармився. Пробуємо перший на самоліт. О, давай, сильніше. Тримай на нові. Давай, єс, перший зльот, єс, верх. Перший дрон, коли ми запускали, чесно, відчуття було, я не знав, чи він полетить, чи не полетить. Вдома ми його перевіряли, запускали, вони працювали, але коли він злетів, таке відчуття було, що я злетів, син злетів, на сьоме небо від того, що він працював. Потім у нас така виникла технічна несправність, дрон впав. Зараз він, цей дрон, знаходиться у нас на поверсі, всі на ньому далі літає. Він у нас як тестувальний дрон. Ілля, де забирай дрон, щоб пропав людей. Запускаємо. Цей час він так швидко розказується, але цей час пройшов так, мабуть, десь півроку від моменту мого зацікавлення до моменту запуску першого дрона. Син місяця два вчився на симулятори літати, також досвіду не було. Йому було цікаво, мені було цікаво. А ну розженися, Ілюша, ще? Тобі не стрьомно? Ні, не стрьомно. Ну, перший дрон з дружиною зібрала. Дружині було цікаво, не так цікаво, їй було боляче. Вона коли навчилась паяти, на всі пальці попекла. Так, по палочку для себе, да. Почала червоний, 5 років. Ну, ж ніколи паяльника в руках не тримали. Я не можу тримати, я їй тільки можу підказати, що той правоточок туди пройде, той правоточок сюди. І таким чином ми паяли свій перший дрон. Може, до якій мірі було цікаво, що це воно таке? Я ж думала, що це не люди таке роблять. Це роблять якісь машини спеціальні. Тут, оказується, це люди все витворяють. Зараз, на даний момент, зі мною, крім сина і дружини, працює ще двоє хлопців-ветеранів. Допомагають виробництві дронів. У
для мене важливо зустрічати ветеранів, тому що їм не потрібно пояснювати, для чого це і нащо це. Ми виробляємо дрони різних розмірів від 7, 8, 10, 14. Це дрони як камікадзе, дрони із дискидами. Також робимо дрони для ретрансляторів, які утримують позиції. Зараз почали випускати дрони на оптоволокні. Тут втрата мінімально 4 дБ на 10 км. Досить таки непогано, це працює, супер. Це все військовий напрямок. В наступному етапі, я думаю, у нас буде виробництво дронів та обслуговування для агробізнесу. Використання дронів для спостереження за посівами і засобів екоохорони, так і використання дронів, якщо рика зараз використовується для обробітку посівів і полів і різними гербіцидами, і пестицидами, і різними засобами для захисту рослин. Думаю над цим. Є вже готові наробітки. Півроку тому мене запросили викладати у школах, 10-11 класах. Я розповідаю про будову дронів. Що вже батарея сіла? Діти на цих уроках вчаться пілотувати дрони, керувати дронами на симуляторах. Я бачу в дітях таке заохочення, знаєте, небийкий інтерес до даної дисципліни. Тут не сідає, це десь на полі, там прошидався. Хлопці, дівчата розуміють, що дрон – це не іграшка, дрон – це такий засіб, який до нас прийшов рік, два-три, ми про нього нічого не знали, а за даний момент вони всі розуміють, що це найближче майбутнє. Вони замінюють будь-яку роботу людини, можуть замінити цей дрон. Найбільш небезпечних таких місцях. Це і поліція, це і пожежники, це і спостереження, це будь-що. Не знаю, це не на камеру, але ми перед кожним польотом ми молимося. Так? Да? Клас, давай. Хліб наш насущний, дай нам сьогодні. Прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. Не йди нас спокусу, але визволи лукавого. І слава, сила і воля навіки. Амінь. Господи, поможи нам політати, щоб ми це добре випробували, щоб цей дрон приніс користь нашим хлопцям. Дякую за це тобі. Збережи нашу Україну. Амінь. Відчуваєш себе причетним, тому що ти вкладаєш свої знання у майбутній розвиток наших дітей. Плани у нас такі амбіційні плани. Я зараз разом з хлопцями працюємо над тим, щоб удосконалювати свої дрони, запроваджуємо нові технології, нові засоби зв'язку, нову якість зв'язку, передавання сигналу відео до наведення. Молодець. Хочу, щоб ветерани, може, з мого прикладу, може, з інших прикладів, не складали руки, вони знали, що вони комусь потрібні, що вони ще можуть, ще багато їхніх знань і корисні у цьому житті. Вони стоять на місці, і за нами правда, за нами віра, за нами перемога.